Яка ситуація із переслідуванням українців у Криму? Скільки наших громадян Росія ув'язнила? Про все це ми поговоримо далі із Тамілою Ташевою, постійною представницею президента України в Автономній Республіці Крим. Пані Таміло, я вас вітаю. Доброго здоров'я. Отже, ситуація з переслідуваннями у Криму. Якщо говорити в цифрах, чи відомо, скільки саме українців запроторили у буцегарні за цими сфабрикованими справами? Який характер цих обвинувачень? Власне, це 204 особи, які утримуються з політичних мотивів. 123 з них є кримськими татарами. В цю кількість 204 ми включаємо в тому числі тих осіб, які були вивезені з території Херсонської і Запорізької областей, і щодо яких почалося політично мотивоване переслідування. Власне, це здебільшого справи по так званій статті по участі у незаконних збройних формуваннях. Це, звичайно, що російський кримінальний кодекс, це так зване незаконне формування імені Намана Челебіджіхана. І, власне, в сюжеті вашому йшла мова про це. Це ще з часів громадянської блокади Криму 2015 року, коли був створений там таке воєнізоване формування. Власне, воно більше навіть не було воєнізованим, а громадський порядок вони дотримувались і зберігали. І відповідно, після вже 2015 року почалися такого роду справи, їх є достатньо вже зараз багато, і після 2022 року таких справ з'явилося ще більше після початку повномасштабного вторгнення. То я правильно розумію, що їм намагаються закидати якомога більш тяжкі статті кримінального кодексу, щоб дати великі терміни саме? Абсолютно вірно. Власне, починаючи з 2014 року, Російська Федерація використовує своє антитерористичне та антиекстремістське законодавство для переслідування. Відповідно, ну, наприклад, українських громадян, які не є сповідувачами релігії іслам, вони звинувачують у шпигунстві і диверсії. Та? Наприклад, осіб, які є такими активними сповідувачами ісламу, їх звинувачують у діяльності у терористичних організаціях. Так звана організація Хізбут-Тахрір, нагадаю, вона в Україні і досі легально діє, і на момент 2014 року діяла і не вчиняла жодних терористичних дій, в принципі, терористичних актів. На момент 2014 року на території півострова ніколи не було зафіксовано. Да? Тому здебільшого це найтяжчі статті, які використовуються Російською Федерацією, статті Кримінального кодексу для переслідування. Але, власне, що важливо ще відзначити, і в сюжеті ви це показували, це ім'я Богдана Зізи, який після 2022 року повномасштабного вторгнення у травні проявив таку акцію спротиву на території півострова. Він вилив жовто-блакитну фарбу на окупаційну адміністрацію. Максимально, що йому можна було за це дати, це так звана хуліганка, але його запроторили на 10 років до в'язниці і фактично звинувачують теж у терористичних діях. Взагалі, після 2022 року більше з'явилося справ політично мотивованих, біля 50 нових кейсів за цей час. Окрім того, дійсно, з території Херсонської і Запорізької області незаконно вивозять наших громадян. Ми говоримо про щонайменше 140 таких осіб, яких утримують інкомунікати, тобто без комунікації з їх родинами, без повідомлення про їх правовий статус, тобто фактично їх утримують на момент так званої спеціальної військової операції, як це називає Російська Федерація. Так? Тобто поки вона буцімто не завершиться, такі особи будуть утримуватися у місцях позбавлення свободи. Без суду, без жодних слідчих навіть дій і так далі. А, власне, куди після вироку відправляють засуджених? Я маю на увазі, чи багатьох залишають на півострові, чи етапують на територію Росії? Здебільшого особи не лишаються для відбування покарання на території Кримського півострову, їх перевозять незаконно, знову ж таки, згідно міжнародного гуманітарного права на територію Російської Федерації, тому більшість ув'язнених після завершення так званих судових процесів, вони переводяться на територію Росії, зокрема, наприклад, Наріман Джелялов або Азіз і Асан Ахтемов, це два брати, які проходять по одній кримінальній справі. От Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, він знаходиться зараз у місті Мінусінськ, це Сибір,
і це 5 тисяч кілометрів від його рідного Криму. Умови тримання ув'язнених жахливі на території Російської Федерації. Вони і в Криму жахливі, але принаймні в Криму адвокати або родини можуть хоч іноді мати певний доступ до них. Що стосується Російської Федерації, в нас зараз розірвані дипломатичні відносини з Російською Федерацією, відповідно, консули наші там вже не працюють. Російська Федерація не погодила виконання консульської роботи такої служби від імені третьої країни, хоча такі комунікації з боку третіх країн і запити до Російської Федерації були, вони це не погодили, тобто жодна країна зараз консульські послуги не надає від імені української держави. Відповідно, адвокатам достатньо складно за 5 тисяч кілометрів доїхати і, в принципі, добитися відвідин ув'язненого. Тому жахливі умови, і ми маємо кілька смертей, починаючи з 2022 року. Це Костянтин Ширінг та Джміль Гафаров. Це двоє осіб, які фактично були закатовані в російських в'язницях. І ще по такому списку, який створили громадські правозахисні організації, так званий список Ширінга та Гафарова, знаходиться ще понад 30 імен, тобто таких осіб, які в дуже складних обставинах знаходяться і з складними медичними діагнозами. Пані Таміло, буквально менше хвилини часу залишається, але не можу не спитати ще про один аспект. Паралельно з репресіями проти кримських татар, росіяни, як відомо, завозять туди своїх громадян. Скільки їх зараз туди приїхало? Чи можемо ми говорити про таку собі культурну асиміляцію вже зараз? Це не тільки культурна асиміляція, це фізичне заміщення українського населення російським пришлим населенням. Щонайменше це 800 тисяч осіб, які приїхали. Це, звісно, що теж порушення міжнародного гуманітарного права. Вони не мають змінювати демографічний склад населення. І тому, звісно, що ми на всіх рівнях це засуджуємо. Це входить в усі можливі резолюції, як порушення з боку Російської Федерації. Але можу впевнено сказати одне. Ми вже зараз закликаємо російських громадян виїжджати з території півострова. Вони знаходяться там незаконно. І, відповідно, ми будемо вчиняти дії на індивідуальному рівні щодо таких осіб, які на момент звільнення території російських громадян там будуть лишатися. Дуже дякую, що ви знайшли час з нами поговорити. І, власне, дякую вам за вашу роботу. Я нагадаю, це була Таміла Ташева, представниця президента України в Автономній Республіці Крим.